Так, друзі, привіт! Нарешті встановив я цей інвертор, підключив його до основного і до додаткового виходу. Включив заземлення, все як має бути, акумулятор і панелі. Панелі підключив Longi Solar 540 ваттні, 3 панелі. Попередньо вони були, отакі вони в мене є там. 3 панелі Longi Solar. Попередньо вони були в мене підключені до іншого інвертора EASUN 3 кВт. Це 6,2 кВт інвертор. Поставив його по причині тій, що 3 кВт мені зовсім не вистачало для будинку. Приходилося почергово вмикати бойлер окремо і так далі, тому що навантаження не було розраховано на велику потужність. І бойлер у мене працював постійно від мережі, тобто всі пристрої, що у ванній кімнаті, бойлер у мене знаходиться у ванній кімнаті, там і пральна машинка. А 3 кВт EASUN працював тільки на освітлення, на котельню, там циркуляційний насос і так далі. Отаке обладнання працювало від нього. Вирішив підключити більш потужніший. На AliExpress знайшов отакий варіант. Придбав його. У попередньому огляді я його розпечатував, коли він приїхав, там детально пояснив, там нарахували були на митниці мені платежі. Але то менше з тим, то є у попередньому огляді. Можете, кому цікаво, передивитися. Що собою являє цей інвертор, от його характеристики. Тут є 6,2 кВт він. Підключив його. От, що тут є такий сіточка-фільтр, да? Це добре. Ця підсвітка, вона змінює свій колір. Зараз, як бачимо, від мережі він не бере нас. Кажу, які це є налаштування. Зараз, в принципі, спробуємо на швидку руч подивитися. Скільки зараз бере від 3 панелей. В принципі, зараз достатньо сонячна погода. Зараз бере майже 1400 Вт від 3 540 ваттних панелей Longi Solar. Споживання по будинку йде трохи більше кВт, кВт 150 Вт. І близько 3 А дозаряджає акумулятор. 1400 Вт зараз йде з 3 панелей. Значить, по налаштуваннях, зараз як він у мене налаштований, приблизно спробую, включаю, так, поперевмикаю, щоб ви, хто розуміється, то розумієте, от на цьому є таке налаштування. Це зараз працює на SBU 50 А. От такі налаштування зараз у мене виставлені. Я так поперемикаю, щоб основні налаштування, щоб ви бачили. От що саме цікаво, 2 ампери, воно працює 2 ампери на заряд лише тоді, коли не бачить сонячних панелей. Коли є сонячні панелі і акумулятор не дозаряджений, воно його буде дозаряджати. Більших тих. Так. І що оце я мав на увазі, 2 ампери навіть при другому режимі працює. Тільки заряджає не 2 ампери. 2 ампери буде заряджати, коли лише є одне джерело зарядки, тобто мережа. Коли будуть включені сонячні панелі, то у ось цьому режимі от, наприклад, хочу включити суб, так? Сонячні батареї, мережа і батарея, так? То у такому режимі 2 ампери буде заряджати, якщо буде мережа, от зараз я включу. Спробую переключити. Хто розуміється, то той зрозуміє, про що йде мова, а я постараюся так пояснити. От так змінюється колір підсвітки. От бачите, він вже став синій, голубий такий колір, так?
Зараз вмикає на байпас і включає від панелі. Іде підмішування у такому режимі і від мережі. От у цьому режимі, у налаштуваннях тих, що 2 А тільки виставив, щоб заряджав від мережі тільки 2 А, то він від мережі буде заряджати тільки 2 А лише в тому випадку, коли вимкнена сама мережа. Коли бачить сонячні панелі, то він все одно буде заряджати їх по максимально виставленому. Тобто в мене зараз там 60 А виставлено, буде все одно давати 60 А на зарядку. Це я вважаю мінус, тому що якщо 2 А, то він би повинен все одно від мережі брати тільки 2 А. Але він чомусь працює інакше. Він від мережі, коли бачить сонячні панелі, бере на максимальних тих значеннях. Ну, якось так. Можливо, то і в інших інверторах, а не тільки в цьому, але таку річ помітив. Щодо шумності, досить шумний, але, як ви вже можете бачити, плавно регулюються ці два вентилятори, плавно регулюють. Зараз вони працюють оба. Вентилятори працюють постійно, навіть якщо навантаження там буде, ну, не знаю, 0. Коли при низьких навантаженнях йде шум від вентиляторів менший, вони працюють на мінімальних оборотах, але все одно працюють. Вони не вимикаються, принаймні цей один вентилятор не вимикається ніколи взагалі. Цей другий час від часу, то працює, то не працює. Цей працює постійно. Однак, коли немає великого навантаження, то він, от бачите, як він зменшує обороти, тому що зараз іде на байпас, на цьому режимі він буде тихіше працювати. От. МППТ-технологія дозволяє досить ефективно, отак як використовувати від батарей, від сонячних панелей енергію. Так як на попередньому інверторові 3 кВт там був шим-технологія, то максимум, що я бачив із 3 батарей Leonki Solar сонячних, то 1100 трошки більше ватт. Це максимум. На цьому інверторові, підключив його вже декілька днів, я бачу навіть до 1600 Вт. Періодично бачив тут значення. Тобто МППТ відсотків на 20, а то й більше, виявляється, виробництво електроенергії іде більше. Це дуже великий плюс, насправді вважаю, тому що, ну, здавалося б, 20 там, чи 25%. 20-25% то є не одна панель сонячна, майже ще одна панель. Значить, акумулятори літій ферум фосфат підключив, поставив таку скриньку, поставив ззаді тут кнопочку GK Smart PMS-ку, так поставив, ну поки що так, потім то треба буде більш вдосконалити. Поки що склав так, потім то ми краще попід'єднуємо, переробимо все теж. Поки так працює дуже добре. Що ще провода у мене на шим-технології, там панелі сонячні були підключені паралельно, і ці провода, навіть від 3 сонячних панелей, у такій погоді сонячні нагрівалися. Просто були гарячі до інвертора попереднього. На цьому інверторі, от як бачите, послідовно під'єднані панелі, тому що тут інакше під'єднуються панелі сонячні. От бачите, знову навантаження пішло більше і він реагує, починає збільшувати обороти вентилятора. Ну, насправді, коли він працює на невеликих навантаженнях, то його взагалі не відчутно. Ну, але коли от сонце отак виглянуло, йде навантаження від панелей або від акумулятора, йде велике навантаження, наприклад, коли світла немає, то він достатньо шумний. Тоді досить шумно працює. Майже як пилосос. Скажімо так. Ну, у мене добре, це приміщення на вході, коридор. Тут на першому поверсі у мене житлових приміщень немає. Всі житлові спальні кімнати на другому поверсі, то
особливо не відчувається. От, перше враження. Ну, я включаю цей режим СБУ, сонячні панелі, батарея, мережа. От. І камера може не передає, підсвітка тоді світить фіолетовим, таким розовим фіолетовим кольором. Коли немає мережі, пропадає мережа, немає сонячних панелей, ну, десь уночі, тоді світить червоним кольором. Значить, я так розумію, що RGB підсвітка, коли немає світла, лише від батареї, від акумуляторів працює червоний колір. Коли від сонячних панелей працює без мережі, фіолетовий колір. І коли працює від мережі із сонячними батареями підсвіткою, тоді голубий колір, такий як біліший. Ну, це такі основні моменти. Кабеля щодо акумуляторів. Там зажими дуже серйозні, потужні. Там провід можна, ну, навіть не знаю, дуже великої товщини під'єднати. Це плюс, я вважаю. Другий вихід. Другий вихід, я його підключив. Підключив його на освітлення і на котельню. Поки ще не побачив, як він працює. У налаштуваннях бачив, що є для нього окремі налаштування у інструкції. Якраз зараз вам покажу ті приблизно налаштування, де вони є. Ну, з самого початку спробую, кому цікаві налаштування інструкції, яка є інструкція, що там є. От така інструкція. Кому цікаво, може перелистати, передивитися. Так. Але на англійській мові, але то можна перевести при бажанні. Така інструкція є. Я на огляді, здається, її показував, але щось не пам'ятаю. Так, значить, де то є на... Зараз долистаємо. На паузі то можна поставити і передивитися більш детально, що там в інструкції пише. О, десь тут, по-моєму, в самому кінці, от тут є налаштування якісь, і видно, тут встановлюються значення, при яких на другий додатковий вихід буде працювати. Ну, я ще до того не дійшов, не розібрався, як воно працює. Потім десь у майбутніх оглядах, як уже розберуся, дійду до тих моментів, то напишу. Поки що не підключив ще Wi-Fi, поки теж не можу нічого сказати, як воно буде працювати. Це перше враження, перший такий огляд, що, як воно є і що, як воно працює. Як працює цей інвертор, тому що це новий інвертор, ще не бачив на нього оглядів у інтернеті, тим більше українських. От такі у нього характеристики. Друзі, підключили, інвертор працює, в принципі, за ті гроші, що я за нього заплатив, в принципі, я покупкою задоволений. МППТ-технологія. Великий плюс. Це перше. Друге, досить цікавою є цей другий вихід, додатковий, аварійний, який працює, коли перший відключається вихід, то цей ще другий повинен працювати. Ну, поки що його не було нагоди подивитися, як воно працює, але думаю, що воно повинно працювати, раз заявлено виробником. Ну і там якось воно налаштовується ще додатково. Я його підключив на окремо, на лампочки, і думаю, що то буде працювати. Що не подобається, ну досить шумний, це факт. Це шумність таке. Є тут якась така як губка від пилу, це добре. RGB підсвітка, плюс. Ну, на налаштуваннях він, в принципі, для тих, хто вже
мав попередній, стикався з іншими інверторами, то воно інтуїтивно зрозуміло. Один ще є плюс великий, він може працювати як грід-інвертор. Тобто це справді гібридний інвертор. Він може у налаштуваннях можна змінити, і він буде працювати не як автономний, а може давати мережу. І злишки енергії може передавати у мережу. Там у налаштуваннях в інструкції то вказано, де що, як там нажимається. От, це якщо так ручну, то як буде Wi-Fi, то можна буде із меню зайти у налаштування із Wi-Fi. От такий інвертор, так він працює. Кріплення приїхало, все нормально, закріпили, без проблем. Важить він, так як і заявлено, кілограмів 10, може трошки більше. Ну, але так, як в порівнянні із попереднім інвертором EASUN 3 кВт, то це є зовсім не співмірно, речі різні. По якості, по функціоналу, по ефективності. От, будь ласка, майже 1,5 кВт виробляють сонячні панелі, 3 Longi Solar зараз. Оці панелі. Чудово. В перспективі, ну є трошки такі хмари невеликі, вони затіняють, можливо, було б і більше, але поки так. В перспективі думаю додати панелів до цього інвертора. Він набагато більше підтримує, я думаю, таких може 10 спокійно додати, щоб було 10 панелів, і було б прекрасно. Ну, поки так. На цьому дякую. Далі будемо знімати огляди через якийсь час, пояснювати, що як воно далі працює і якісь ще моменти будуть. Встановимо Wi-Fi там і так далі. Ну все.